прямо позаду нас знаходиться тимчасово окупована територія рашистами Запорізька атомна електростанція, місто Енергодар. Спілкуємося з Олександром, місцевим старостою. Взагалі жити спочатку було дуже складно, тому що ти не знаєш, що тебе може очікувати на даний час. Потім, як показує практика, вже трішки привикаєш до такого життя. Але все одно, коли є загроза, є якийсь мандраж. Бували такі випадки, що йшли люди з магазину, деякі люди гуляли з домашніми тваринами, і під час артобстрілу вони загинули. Таке було в нас в селищі Кам'янському. Останній час б'ють з важкої артилерії. Раніше системи залпового вогню частіше по нас відпрацьовували, а на даний час взагалі йде обстріли зі ствольної артилерії. Життя продовжується, люди зараз це розуміють і потихеньку починають повертатися. Це виліт, так? Так, це наші, це виход, виходить. Це з нашої сторони. Ну, але от як я розумію, то безпосередньо в зону дії атомної електростанції наші не можуть стріляти, оскільки є дуже велика небезпека. Вони можуть стріляти як і з території атомної станції, так і з прилеглих рядом територій. Тобто Водяне, там Енергодар, з тієї сторони обстріл іде частенько. Зараз, прямо зараз є дуже велика небезпека артобстрілу, вже оголошена тривога, ми чуємо виходи, чуємо вже прильоти, тому одягаємо захисне спорядження. Дорогі друзі, колеги, волонтери та всі, хто нас дивиться. Цими днями ми працюємо у Запоріжжі. На базі благодійного фонду «Злагода» разом із колегами-волонтерами ми підготували 1000 продуктових наборів для мешканців Нікополю. Вже завтра ми вирушаємо в зону активних бойових дій. Дякуємо всім, хто продовжує допомагати тим регіонам, які постраждали найбільше від збройної агресії. Світлана Вінник, керівник дошкільного навчального закладу «Теремок» і голова громадської організації «Майбутнє Придніпров'я». Доброго дня, Світлана. Розкажіть, що ви тут робите? Розкажіть нам все по порядку. Працюємо ми з березня місяця 2022 року. Спочатку починали з сіток, потім до нас звернулися хлопці з проханням, чи зможемо ми їм зробити розгрузки. Працювали над розгрузками, потім постало питання, чи можемо ми зробити штани. І так воно потихеньку закрутилося, да. Почали шукати викрики, викрики робили самі. Дівчата всі працівники дошкільного закладу. Вчилися на ходу. Машинки в нас були тільки дві. Третю ще я притащила з дому. Ці нам дали люди. Зараз, за цю неділю, ми відшили вже більше 100 футболок. З вересня місяця по даний період постійно виставляється збір. Я всім дуже вдячна людям. Я розумію, як це важко. Донатять навіть люди з-за кордону на картки. Так, на цю Наталя оформила офіційне волонтерство, бо вона сама в Одесі. Вона нам їздить там, закупляє фурнітуру і все. А тканину ми вже навіть дійшли до того, що нам борг висилають. Тут немає, ну, в нашому колективі жодної людини, кого б це не зачепило. Воно зачепило всіх. Маю сина, який офіцер з перших днів війни. Чоловіка забрали, чоловіка брата забрали. Два моїх брата теж пішли, двоюрідних. Так само дівчат у всіх.
Разом із колегами прибули до Нікополю, привезли сюди наші продуктові набори. Щойно тут завершився артобстріл. Їздимо в різні регіони, які максимально наближені до фронту, і Донецька область, Харківська, Херсонська. Ми про вас не забуваємо, і дуже багато людей, які з ваших регіонів їдуть на Західну Україну, ми завжди раді допомагати і гостинно зустрічати. Слава Україні! Героям слава! Бажаємо вам всім добра! Ну і по чому вони стріляють? Просто тупо по жилим цим? Так. По жилим домам, по магазинам, по больницям, по школам. Ну кажуть, що вертольоти ще вас підлітають, так? А, пару разів стріля були вертольоти, я слухав. І що, вони прям підлітають і валять, так? Ну так. Ну, бачите, як постріляють. Ну так, я оце звернув увагу. «25 вересня, я це на все життя запам'ятаю, в 2 часа ночі я чую, а я живу в кар'єрі, чую, що щось відбувається, дзвоню сторожу, він мені каже, я живий, ну втекло сипеться, я йому кажу, сам будівля сама ціла, він мені каже, так, ціла, в 5 ранку він мені дзвонить, ну ти випий що-небудь, що, якусь таблетку, ти так не йди сюди». 38 віком. 5 дверей всі повністю від хвилі отак відкрило, бо прольоти були з одної сторони і з другої, там де гуртожиток. І як у всі 6 груп всі зачепили. Самі рами отак повидувалися. Ну таке. Це від ударної хвилі чи це уламки летіли безпосередньо в садок? Уламки збирали повністю по всьому селу. Я вам покажу на телефоні. Вони такі з градів були, як гострі. Я фотографувала, зачепила, бачите, внутрішні пішли якось, ну всі 6 груп, і воно потихеньку все. Спочатку були тільки вікна, ми побачили, двері оце, що повідкривало, а зараз уже там і стека починає. Для лялькового театру ширма була, її розтягуємо по залу і робиться сітки, крім того робляться кікімори. Надула ще дівчата роблять, на шлемники роблять, були і осінь, і накидки сезонні, і білі були, ну. У вас тут обсяги серйозні. Так, да. Я ж вам за що кажу, що, ну, це висить, це не зроблено, це зараз. Так, да, ну це ж сотні людей. Так. Да.